Російські війська влучили ракетами по Дніпру. Четверо людей загинули, двоє з них – діти. У Дніпрі свою роботу розпочало підприємство «Переселенець Харкова». Займаються виготовленням поліетиленових пакетів. В порівнянні з літом захворюваність на ковід в області зросла втричі. Близько першої ночі 29 вересня армія РФ обстріляла Дніпро. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Олександр живе навпроти будинку, в який влучила ракета. Загибла там родина, оселилася в цьому році. Отримали його у спадок. В тому будинку померла хазяйка і син її спустя півгода. А потім прийняв в наслідство другий син. От. І тут була дочка його, їй 8 років, хлопчик. Під завалами будинку рятувальники знайшли фрагменти тіл двох дорослих та двох дітей – 8-річного хлопчика та 9-річної дівчинки. Ще 5 людей отримали поранення, серед них дівчинка 12 років. На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно 10 метрів та глибиною більше 7 метрів. На місці пошкоджено 61 приватний житловий будинок та 4 житлових будинки повністю зруйновані. Це було пряме влучання до житлового будинку. Путін сходи не робив. Нас тут криші немає вже, вікон немає, двері повгасали, ворота за то, машину перепаскудили, такий снаряд 2,5 метра прилетів, потолок провалило, вікон немає. 12 часов ночі я вийшов, така тишина, так гарно на дворі, тому йолки-палки, коли і часу не пройшло, як воно хупнуло. Я туди вийшов, була хата, немає. Ми були в домі, в цій кімнаті спав дитина 4 роки. Єлі-єлі успіли забрати, перебіжали. Далі ви самі бачите все. Тут же на кроватку упала пол потолка. І на кровать упала пол потолка, вивалило все. Забору взагалі нету, якщо це був новенький забор, тільки поставили. Інша ракета, якою російська армія поцілила по Дніпру, влучила на територію одного з місцевих ринків. Там зруйновано торгівельні павільйони та ангари. Зранку подзвонило начальство, сказало, щоб ми прийшли, бо у нас попало в наш ролет. Ми прийшли, працювала я тут 5 років, це єдиний був мій достаток на сім'ю. Що бачите, те бачите, що не згоріло, те залили водою. Зато прапори України лишилися, нічого з ними не згоріли. Так хай буде й Україна, вся ціла і незламна. Руйнувань зазнало і автопідприємство неподалік. Там повилітали шибки у вікнах будівлі, пошкоджені автівки та автобуси. Всі автобуси знаходились у мене тут. Всі ті, що знаходились тут, всі постраждали. В рейс не вийшли. Одне стекло – це тільки лобове на цей автобус. $1000 – це ціна його. Все. А що там? Вон, позривало все на світі. Хлопцям сказав, руки не опускаємо, беремо весла, гребемо далі. Хлопці воюють на фронті, ми будемо воювати тут і будемо перемагати. Обов'язково. Загалом на підприємстві пошкоджено 50 пасажирських автобусів та 10 вантажівок. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро. Ракетний удар по Дніпру забрав життя 4 людей. Ще 5 дістали поранень. Всі травмовані отримали медичну допомогу. У них осколкові поранення та переломи. 2 з них лишаються у стаціонарі. Пацієнти від 12 до 65 років, жінки і діти. Жінки і дитина. Поранення – це одна людина з акубаротравмою. Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, різноманітні поранення. Це 12-річна дитина, яка і досі перебуває в стаціонарі, отримала все необхідне лікування і в подальшому ще буде перебувати в стаціонарі. Щодня в цій амбулаторії від коронавірусу щеплять близько 20 людей. Здебільшого люди приходять за бустерною дозою. Щепився 3-й раз і 72-річний Віктор. Вік такий, що вже треба берегтись. Перед тим хворів. Це 2 роки
раніше, а потім поробив прививки і все. Хворів на ковід 60-річний Юрій. Сьогодні робить третє щеплення. А я ж вакцинований, що мені переживати? Зараз вийшов наказ, що можна вакцинувати дітей з 5 років. І вакцинуємо четвертою бустерною дозою, якщо між третьою бустерною дозою пройшло 4 місяці. В ці рамки входять люди з груп ризику, а також громадяни, в яких хронічні захворювання. Щеплять коронаваком, Файзером та Джонсоном. Щодня сюди приходять близько 20 людей. Медична сестра Надія каже, зранку вже троє людей зробили друге бустерне щеплення. Загалом, в порівнянні з літнім періодом, захворюваність зросла в 3 рази. Зараз протікає захворюваність легко, в легкій або середньо-тяжкій формі. Тяжких форм немає, якщо людина вакцинована. Пік захворюваність ми очікуємо на початок жовтня місяця. В Дніпропетровській області зараз на ковід хворіють 5372 людини. З них 4725 лікуються амбулаторно. Всього в області є 306 тисяч доз вакцини. В амбулаторіях щеплять людей щодня. Анастасія Галасюк, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро. 120 ноутбуків та техніку зв'язку Дніпро передав підрозділам Збройних сил України. Також бійці отримали партію квадрокоптерів та антен посилення зв'язку радіостанцій. Всю техніку придбали коштом міського бюджету. Загалом за понад 7 місяців війни Дніпро передав на фронт близько 6 сотень легковиків і вантажівок, десятки дронів, сотні радіостанцій та чимало іншого устаткування. Прилади нам допоможуть ефективно здійснювати ураження, знищення повітряних цілей по місту Дніпру та області. Ноутбуки нам потрібні. Вони під час бойового чергування комплексів дуже нам потрібні. Отут була моя кімната. Отут був мій шкаф. Отут возле шкафу була парта. Отут була кровать. Семирічна Ангеліна показує свій зруйнований будинок у Новоселівці. Отут ми прятались, може зайти. Я їй допомагала тут. Хліну всяке ставила там. Хліна і ми обмазували в місті. Отут ми все підготовили. Вода. Перші дні повномасштабного вторгнення Оксана разом з донькою провели у себе в погребі. Донці говорила, що вони грають в гру. Коли почали стріляти, я казала, це сонечкопарад, це також і гра, але нам потрібно просто від них сховатись на деякий час. В березні в будинок влучив російський снаряд. Оселя і всі речі згоріли. Я стою і я чую бабах. І я розумію, що стріляють уже звідти. Тобто це вже не наші війська. І ми вже тоді швидко побігли на Бобровицю, тому що це і через 2 дні в мене згорів дім. Як тільки Чернігівську область звільнили від російських військ, Оксана разом з донькою повернулися додому. Прийшла, подивилась, нічого нема, напнула завісик, і ми з Ангелінкою тут якось пересиділи до ранку. А ранком дзвонила по всім знайомим, мені привезли палатку. У цьому наметі Оксана з Ангеліною прожили 3 місяці, поки волонтери не поставили їм вагончик. Я також казала, маленька моя, я завжди працювала, я мало тобі вділяла часу. А тут ми зараз разом. У нас з тобою похід, ти дивись, палатка. Я перший раз за все побачила, наскільки природа відкрита. Бо в нас були їжачки, була сорока. І це було настільки чудово. З червня жінка з донькою живуть у цьому вагончику. Оксана облаштувала куток з іграшками для дівчинки. І от мої любимі іграшки. Кашили зі мною всю війну. До зими жінка планує відбудувати у своїй оселі 2 кімнати. Фундамент планую сама залити. Тяжко, потім буду лежати, я розумію, але пеноблоки, надіюсь, мені волонтери також допоможуть, бо я їх не підніму фізично, і кришу також. Не дивлячись на всі труднощі, Оксана говорить, що щаслива, адже біля неї її донька. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
172 тисячі вимушено переміщених осіб офіційно зареєстровані в Дніпрі. Грошову допомогу переселенці можуть отримувати тільки зареєструвавшись в місцевих управліннях соціального захисту населення або в додатку «Дія» та отримавши довідку ВПО. Нагадаємо, виплати на дитину – 3 тисячі гривень на місяць, на дорослого – 2 тисячі. Довідку вимушено переміщеної особи можуть отримати жителі територій, де ведуться бойові дії. Я змінила район проживання в Дніпрі. Я вже була зареєстрована як переміщена особа, а вирішила привести відповідність документи, тому змінити довідку з місцем проживання. Тому звернулася до управління. Особа з цією довідкою звернутися на державну допомогу внутрішньопереміщеним особам, потім для благодійних, гуманітарних допомог, потім на міжнародні організаційні допомоги на підставі Міністерства інтеграції створена платформа «Є-допомога». Це допомоги за підтримкою ООН, Червоного Хреста та програми ЮНІСЕФ. 1,5 тисячі тонн поліетиленових упаковок на місяць. Такі обсяги виробництва мало харківське підприємство до початку повномасштабного вторгнення. Та 24 лютого завод потрапив під обстріли. По самому производственному комплексу, тобто у нас було порядка 7 прильотів, один цех і офісне приміщення на даний момент непригодні к существованию. А що стосується складських площадей, то вони розрушені десь на 90%. Тоді підприємство переїхало на Дніпропетровщину. Налагодили частковий філіал. Тут планують працювати і далі. Тобто будемо намагатися тут укорінятися, намагаємося вже навчати місцевих людей для розширення можливостей наших. Так як ми вивозились сюди ще, коли предприятие было под обстрелами, то есть даже принцип разобрать это оборудование не представлялось возможным. Возили самое мобильное, ну и, скажем так, самое современное на данный момент оборудование. Вивезти вдалося лише п'яту частину обладнання. У Дніпро, окрім цього, релокували ще й півсотні працівників заводу, каже директор. І нельзя опускать руки, как бы ни сложилось ничего, нужно стараться, нужно работать. Нужно стремиться к лучшему. Здесь очень много работают семьи, именно на производстве работают семьи. То есть есть там, допустим, механик-наладчик, да, у него жена работает оператором. В основном мы производим продукцию для перемещения. Пакеты продовольственные, которые вы встречаете на рынках, в супермаркетах. Для працівників у Дніпрі створили гуртожиток на території зернового підприємства. Тут спеціально розчистили площини та встановили навіс, аби поліетиленовий завод міг відновити роботу. Створили гуртожиток, щоб люди, які приїжджають, могли тут, коли вони приїжджають на зміну на свою, вони могли там, у них є там побутове приміщення для приготування їжі, і гуртожиток для того, щоб вони могли відпочивати і переживати якийсь певний час. Ми допомагаємо одне одному заради однієї мети. Нині підприємці планують створити навчальний центр, аби підготувати нових працівників. Адже на Дніпропетровщині таких спеціалістів не знайшли. Одночасно відновлюють роботу і в Харкові. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро.